Вона ще живе. Вона жива ще. Вона жива, молодці. Поліцаї, респект. А, бач, ну, перчатки шукав, блін. Я не знаю, зараз десь на бік знесе, мабуть. Хай би до ветеринара завезли. Або завезуть там, хто його знає. То відкрий, скажи, хай завезуть до ветеринара. Ти... Ні, ну молодці. Відео. Угу. Ти бачиш навіть на сидіння, а вона її з собою бере. Ні, на коврик ложить. І всі зразу тормозять біля пішохода. Угу. Ні, ну молодці вообще. Сіла до собаки на саме. Угу. Собаки разом. Зараз завезуть, походу, може, якщо. Ну, туди, Якщо в їх, лісу, ну.